Координатора ОБСЄ Тоні Фріша пустили не до всіх українських ув'язнених на Донбасі. Про це у своєму фейсбуці написала уповноважена з прав людини Людмила Денисова. Натомість російська сторона передала свій список осіб, яких представник спеціальної моніторингової місії має відвідати в Україні. Денисова заявила, що Україна перевірить місце перебування цих людей. Омбудсмен додала, багато наших співвітчизників, ув'язнених на окупованому Сході, хочуть відбувати покарання на територіях, підконтрольних Україні. Проте обмін блокує російська сторона.